У Чернігові стартував тренінг з підготовки національних операторів України першого рівня по розмінуванню. В навчальній групі 15 саперів, представники Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту та ДСНС. Найкращі американські професіонали передадуть досвід, напрацьований роками українським військовим. З початком бойових дій на сході України профільна підготовка в навчальному центрі дещо змінилася. Виник новий напрямок – бойові водолази, так звані водолази-сапери. Своїми навичками українські військові поділяться також.